Вже цієї неділі для Рівного вирішальний день 22 листопада містяни обиратимуть у другому турі міського голови, який наступні 5 років відповідатиме за розвиток обласного центру. Проукраїнські політичні партії та їх лідери вже заявили про підтримку Віктору Шокерзяну. 17 листопада свою думку та позицію опублікувала міська партійна організація Всеукраїнського об'єднання «Батьківщина». Своє рішення вони оприлюднили на офіційній сторінці у Фейсбук, де зазначили, що підтримують Віктора Шокерзяна, адже його план та стратегія цілком відповідає тим змінам, які планували здійснювати депутати від «Батьківщини». Ми обговорили всі моменти, розглянули кандидатуру пана Віктора і дійшли думки того, що ця людина на посаді міського голови буде достатньо ефективним менеджером саме тої людини, яка потрібна нашому місту. Тому члени бюро міського прийняли рішення рекомендувати підтримати нашим однопартійцям на посаду міського голови Рівного саме пана Віктора Шокерзяна. Також раніше свою підтримку Віктору Шокерзяну висловив і лідер Всеукраїнського об'єднання «Свобода» у Рівному народний депутат 7-го та 8-го скликань Олег Усуховський. 22-го в неділю я закликаю всіх рівнян прийти, проголосувати і обрати майбутнє на 5 років майбутнє Рівного, майбутнє України. Свободівці визначилися і підтримують Віктора Шокерзяна на мера Рівного, і тому закликаю наших виборців підтримати Віктора, і тому що ми будемо працювати єдиною командою і робити все для того, щоб змінити Рівне швидко. Ну і будемо тримати слово для того, щоб Рівне було найкращим містом України. До голосування ще 4 дні, тож у рівнян є час, аби все обдумати та обрати саме того кандидата, який на їх переконання справді зможе змінити Рівне на краще та допоможе мешканцям у вирішенні проблем, які в місті не вирішувались роками. Важливо прийти 22 листопада на виборчу дільницю та зробити свій вибір, адже від кожного залежить, яким буде наше місто.